На Хмельниччині зафіксували 40 випадків захворювання на кір за минулий тиждень. Це стільки, як за весь березень. Що провокує недугу і чи є реальні способи її запобігти, а також про тиждень імунізації говоримо сьогодні у темі дня з головним епідеміологом Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександром Мирним. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю вас, шановні глядачі. У студії для вас працюють Олена Киміняш, Ольга Рибак перекладає на мову жестів. Працюємо наживо, тож маєте нагоду долучатися до розмови або телефоном, або писати коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Починаємо. Як повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер, на Хмельниччині зафіксували 41 випадок захворюваності на кір за березень. І відомо про 40 випадків, як я вже зауважила, за минулий тиждень. Олександре Борисовичу, з чим у департаменті пов'язують такий спалах? Ну, будемо казати, що це ріст захворюваності. Говорити про серйозний спалах ми не будемо. Чому? Тому що ще в січні місяці, останній тиждень січня місяця цього року у нас було так само, майже 40 випадків, 39 випадків. Ну, але дійсно, в інші тижні захворюваність була від 10 до 20 випадків, тобто в два рази нижче. От таких два пікових тижні у нас. Що стосується останнього тижня, то тут ситуація складається таким чином, що дорослих, як і в цілому за рік, ми спостерігаємо таку тенденцію, хворіє менше, ніж дітей, ну це зрозуміло. По відсотках десь 44% хворіють дорослих і 56% діти. Така сама тенденція зберіглася в нас і за цей останній тиждень, але збільшилась кількість невакцинованих, тобто нещеплених дітей, захворівших дітей і дорослих, які захворіли на кір. Тобто 72% – це більше, ніж в нас був середній відсоток раніше, який спостерігався. Там було 50 з хвостиком, ну більше половини. То тут вже 72%. Це ви про це останній тиждень говорите? Так, да, я говорю про останній тиждень. Два випадки, не будемо так казати випадки, а два таких от масових захворювань серед дітей ромської, коротше, серед циган. У нас зафіксовано. От, зрозуміло, діти, вони, переважно там діти захворіли, і діти не щеплені. От можна навіть і цим пояснити, оцю ситуацію за останній тиждень. А от давайте зараз ми повернемося до мови цифр. За статистикою обласного лабораторного центру МОЗ за перший квартал ми підготували інфографіку. Давайте подивимось. Бачимо січень – 31 випадок захворювання на кір, у лютому – 77, у березні – 41. Дорослих інфікувалося, як ви зауважували, дещо менше, ніж дітей. Так. Всього 149 випадків, а торік у цей період не зафіксували жодного. От на тому етапі, який ми маємо на сьогодні, на Хмельниччині, ви кажете, що навіть неправильно говорити про спалахи, не те, що вже про епідемію, бо ж досить часто називають епідемією. Розумієте, захворюваність на кір, звісно, виросла, мови нема, і вона, будемо так казати, масовості такої не набула такої, що можна було свідчити про спалахи, серйозні такі, ну, наприклад, в організованих колективах і так далі, в першу чергу, в закритих закладах, такого не спостерігається. Вони між собою, якщо і пов'язані, то там поодинокі випадки, не більше 5-10 випадків. Тому говорити про те, що йде в спалах, тим більше епідемії, ми не можемо. Це просто йде сезонна захворюваність на кір. Сезонна. Ми ж не живемо на необітаємому острові. Зрозуміло, тут нас, навколо нас в Україні йде серйозна захворюваність в таких областях, як Одеська, Закарпатська, Чорновіцька область, і Чернівецька, і Івано-Франківська, де дійсно захворюваність зашкалює, будемо так казати, вже за тисячі перевалила, і починаючи з минулого року. У нас же в області, як і кругом в світі, є така тенденція, що захворюваність на кір, вона, в принципі, має такий характер сезонний, не сезонний, а
спостерігається підвищення цієї захворюваності через приблизно 5-6 років. От, у нас останній раз була захворюваність приблизно такого типу, де у нас було зареєстровано до 200 випадків кору в 2012-2014 роки. У нас була дійсно така от ситуація. Вона розпочалась в 2012-му, в 2014-му закінчилась. І от зараз пройшло 6 років, чи там 5, будемо говорити, 6-5 років, і знову ми цю ситуацію бачимо. Але це пов'язано в першу чергу з низьким відсотком охоплення дітей імунізації проти кору. Чому? Тому що якби у нас показники сягали 95%, то ми би могли вплинути на цю захворюваність, значить, яка спостерігає підвищення в цій захворюваності, яка спостерігається кожні 5-6 років. Вона би тоді нівелювалася, і ми би не мали її взагалі, або, по крайній мірі, поодинокі випадки. Якщо взяти американський континент, то вони взагалі значить, ліквідували таке захворювання, як кір, завдяки імунізації. А в нас був період, от відколи почали робити вакцинацію від кору, був період, коли взагалі не хворіли на кір? Да, був. Ви маєте на увазі... Ну, от відколи почали робити вакцинацію? Це десь кінець 60-х, так, проти кору. І дотепер, чи були якісь такі тривалі періоди, коли жодного випадку не фіксувалося протягом року? Були. Ну, от навіть брати, якщо 15-й рік, жодного випадку, 16-й рік, жодного випадку. От, це недалеко, 2015-2016 роки, жодного випадку. А вже 17-11 випадків вже почалося, тому що в Україні так само вже, Одеса тоді горіла, Одеської області, Івано-Франківська, Закарпатська. А потім вже, в цьому році воно вже пішло, тож всі ж мігрують, всі спілкуються, зрозуміло. Да? І вірус шукає тих, значить, людей, мішені, так називаємо, які не захищені, тобто не мають імунітету до цієї інфекції. Ну, це йдеться тільки про невакцинованих людей, чи, можливо, люди з послабленим імунітетом теж в групі ризику? Ну, так, да, це мова йдеться не тільки за цих дітей, а й за тих, що з послабленим імунітетом. Чому? Тому що, по-перше, люди з ослабленим імунітетом, тобто, які мають певний імунодефіцит або якусь терапію приймають проти онкозахворювань, гормональну терапію, яка, тобто, знижує імунітет, зрозуміло, це є група ризику. І це навіть в інструкції до вакцини пишеться як, будемо так казати, протипоказ для використання вакцини. Один із протипоказів. Висока температура до 38 і більше. Це другий протипоказ, тобто лихоманка, гострий період захворювань, плюс вагітність і алергічна реакція на компоненти вакцини або на попереднє використання вакцини. Оце от основні такі протипокази. І зрозуміло, всі люди, які відносяться до цієї категорії, вони є мішенями, вони є групою ризику щодо захворювання на кір. Скажіть, якщо трапляється, наприклад, такий випадок, людина отримала щеплення, і, не відаючи про те, вона контактує з людиною, уже інфікованою на кір, але та людина також не здогадується. Наскільки це ризиковано для людини, яка от щойно отримала щеплення? Людина, яка щойно отримала щеплення, будемо так говорити, в будь-якому випадку більш захищена, ніж та, яка зовсім не отримала щеплення. Зрозуміло, що імунітет виробляється не зразу. Тобто захисні антитіла починають вироблятися через 2-3 тижні і досягають свого піку, будемо так казати, через місяць-два. Це зрозуміло. Але в будь-якому випадку вона все рівно більше захищена, ніж та людина, яка зовсім не щеплена. І навіть якщо вона і захворіє, то вона буде не в такій формі, в легшій формі перенесе захворювання. Це дуже важливо. Не буде ускладнень. Це також важливо. Є серйозне ускладнення проти кору. Зведеться на нівець це щеплення, ні, так? Ні, воно не зведеться, і тим більше, що по нашим нормативним документам ми проводимо саме щеплення серед контактних, зрозуміло? Да. Тобто ми проводимо серед контактних щеплення, і якщо раніше ці щеплення потрібно було проводити в перші 3 доби після контакту, з моменту контакту давалося 72 години, для того, щоб щепити максимально швидше і більше контактних осіб.
проти кору, то в даному випадку, по сучасному наказу останньому, який вийшов буквально в вересні місяці МОЗ України, дозволяється робити якнайшвидше, не звертаючи увагу, чи встигли ви зробити щеплення перші 72 години чи ні, якнайшвидше зробити щеплення проти кору. А скажіть, чим відповідають медики на збільшення захворюваності на кір? Чим відповідають? Чим відповідають? В першу чергу, на минулому тижні 40 випадків. Яка реакція медпрацівників? Що роблять? Реакція медпрацівників – це, по-перше, посилити санітарно-освітню роботу з метою залучання невакцинованих людей, в першу чергу дітей, тому що у нас, згідно календаря українського, проводиться щеплення дітям в рік і в 6 років. І от саме залучання цих дітей, а якщо вони не були щеплені, то їх можна щепити до 17 років включно. Ну, поки не закінчиться дитячий вік. 18 років – це вже рахується доросла людина. Головне, щоб дитина отримала до цього віку, тобто до 18 років, два щеплення. Отримуємо ці два щеплення в дитинстві. Це вже означає, що дитина захищена на все життя? В дорослому віці вона вже не може захворіти? Ні, чому? В дорослому віці вона так само може захворіти. І хворіють навіть ті, і зараз хворіють щеплення. Тому що імунітет – це така штука індивідуальна, будемо казати. В когось він спрацював ефективно, в когось – ні. Когось відповідь імунна дійсно була нормальна, когось ні, як я вже хочу повторитися. Але, знову ж таки, навіть якщо особа захворіла на кір, щеплена, у нас, по суті, жодного випадку не було важкого випадку. Якщо вона була щеплена, але захворіла? Тобто вона в легшій формі перехворює, і потім немає цих ускладнень, таких як корова пневмонія, таких, як енцефаліт коровий, це дуже серйозне ускладнення. І навіть літальні випадки, ви знаєте, що в Україні вже в цьому році зареєстровано 7 літальних випадків від кору. Але я ще хочу повернутися до того питання, що ми говорили, що роблять ми, медики. Ми залучаємо, в першу чергу, масово не тих дітей, які підлягають по плану, планових дітей, але і тих відмовників працюють тоді наполегло з дітьми. Батьками-відмовниками, значить, ті, які ще не визначилися, які мають тимчасові протипокази. І, по суті, залишається невелика низка дітей, які не щеплені із-за оцих довготривалих протипоказів, або постійних, як ми їх називаємо, стійких протипоказів, про які я перед цим розповідав. Я звернула увагу на те, що, дійсно, коли мова йде про кір, більше говорять про щеплення і про дітей. А про літніх людей, напевно, невеликий відсоток інфікування літніх людей? Ні. Оскільки менше про них говорять, чи ні? Ні, на жаль, в цьому році і тенденція останнього тижня, тижня показала, що у нас і в Україні така тенденція спостерігається ріст захворюваності серед дорослого населення, серед дітей старшої вікової групи. Але ж дітей, а про літніх людей йде мова? Ну, літніх, я зрозумів, це мається на увазі за 50, да? Так. Літніх людей. Да, по нашим нормам рахується, що є сенс робити щеплення контактним до 30 років. Чому? Тому що саме оці особи, яким зараз немає 30, ну, до 30 років, вони менш захищені. Чому? Тому що в свій час вони не отримали вакцини. Бо були такі проблеми, не було вакцин, вони були не щеплені і так далі. І не перехворіли. А що говорити про літніх людей, то вони всі в свій час перехворіли на кір. Масово. Розумієте, справа в тому, що перше щеплення в Україні розпочалися в 60-х роках. І робилося одне щеплення, а потім вже десь в 80-х роках додали ще одне щеплення. І в календарі, і вже було два щеплення дітям. А до того хворіли масово. Майже, ну, я не знаю, ну, кожен другий, мабуть, перехворював в дитинстві на кір. А кір, якщо людина перехворіла на кір, імунітет
на все життя зберігається, розумієте як? Тобто ми всі, тобто, по суті, тим людям, які народилися після 67-го, відколи почали робити вакцинацію, їм вже не треба. Бо вони були, хтось був перехворів, хтось був щеплений, а ті, які ще, ну, будемо так казати, старші, да, старшої вікової групи, вони всі майже перехворіли і мають імунітет до цього захворювання. Це в свій час було таке захворювання, дуже розповсюджене, дитяче захворювання, коли майже кожен перехворював на кір. Да. Скажіть, відносно вакцин, яка зараз ситуація, чи їх вистачає в області? Ви знаєте, якщо у нас була ситуація дійсно проблематична, десь тако починаючи, десь 13-14 рік, 3 роки, навіть 15-й, можна сказати, трохи і 16-й були проблеми, як з якими вакцинами, то зараз, починаючи десь з другої половини 16-го року, вже в нас вакцини поступають більш-менш ритмічно, і на сьогоднішній день ми забезпечені практично всіма вакцинами від всіх інфекційних захворювань, від яких щеплюємося, значить, згідно календаря. І проблем таких вже нема з вакцинами. Якщо говорити про вакцину проти кору, да, була така проблема, що люди масово пішли в січні місяці, ви пам'ятаєте, коли на центральних каналах показали Київ, як масово люди щеплюються, в нас також був ажіотаж, і багато людей було ще, ну, пішли на щеплення, і вакцина, яка була розрахована 3 місяці, закінчилась дуже швидко. Ми в кінці, буквально на початку березня, отримали певну партію, цього нам вистачить на 30%, щоб, ну, 30% від потреби, і зараз от буквально на селекторній нараді, яка відбулася, присвячена цій темі, МОЗ України буквально в п'ятницю 20 числа було сказано, що отримала Україна ще 800 тисяч доз. І на цьому тижні буде розподіл. Я думаю, ми її на цьому тижні отримаємо. Ну, в крайньому випадку, на початку травня. І нагадаю, але в нас 8 тисяч вже є. 8 тисяч вже доз є, так що проблем нема. Інше питання, що не всі щеплюються. У нас як? Є вакцина? Не йдуть. Нема вакцини? Давай. Хтять, щепіть і так далі. Тобто ситуація склалась цікава. Я хочу загострити увагу наших телеглядачів з цього приводу, що от з 24 по 30 квітня щорічно проводиться Всесвітній тиждень імунізації, так, в тому числі і український. І це не тільки захист від кору. Наше є такі небезпечні захворювання, як правець, як дифтерія, а згідно календаря профщеплень, все доросле населення кожні 10 років повинно щеплюватися вакциною, я говорю зараз за доросле, проти дифтерії і правця, кожні 10 років. А такий низький відсоток, як ми маємо, за 17 рік 40%, при наявності достатньої кількості вакцини, 20% в 16-му році, ну це може призвести до такої ж ситуації, що з кором. І будемо мати проблему таку, як ми маємо зараз скоро. Я дозволю собі нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви можете продовжити писати коментарі у Фейсбук. І саме зараз ми маємо два таких. І саме зараз до них повертаюся, тому що стосуються вони кору. Ми далі поговоримо про тиждень імунізації. Угу. Світлана Волкова запитує, скільки разів можна робити щеплення від кору? Ви сказали, що двічі, це двічі і все. Потім вже під час дорослого життя не рекомендується робити, так? Я вам скажу, цивілізований підхід до цього питання. Значить, здати кров, подивитися на пругу антитіл, тобто тітр захисний, подивитися, як ви захищені по аналізу крові. В нас в області, до речі, це визначає наша вірусологічна лабораторія. Аналіз платний, я не знаю, скільки він точно коштує. По-моєму, остання ціна, я чув, 93 гривні. Людина може піти, кром світі цивілізовано, це таке робиться. Навіть ті, що дорослі, ті, що перехворіли, ті, що отримали щеплення, одно, два, ніхто ж не знає, який в тебе імунітет. Насправді, ви здаєте аналіз. Якщо захисний тітр нормальний, вам нічого не потрібно робити. Ви захищені. Або за рахунок щеплень, або за рахунок того, що перехворіли колись, і у вас імунітет виробився, і у вас достатній захисний тітр антитіл. А якщо ні,
ви робите додаткове щеплення. Саме головне, що інтервал між щепленнями, якщо ви зробили перше щеплення і хочете подивитися, що з вами робиться, пройшло не менше місяця. Через місяць ви здаєте аналіз, подивилися, ага, така от ситуація, і ви робите друге щеплення, якщо це потрібно, за аналізом крові. Зрозуміло. І ще одне питання із Фейсбук. Пані Ольга запитує, лікарі пишуть, що ліків від кору не існує. Навіщо тоді хворих кладуть у стаціонар і чим їх лікують? Так, це дійсно так, ліків не існує. Одним самим таким ефективним дієвим заходом є це імунізація проти кору. Але, по-перше, це ізоляція. Це робиться з метою, щоб, по-перше, ізоляція раз. По-друге, щоб людина не заразила певний заразний період інших людей. Особливо, коли вона відвідує організовані колективи. Коли вона в закритих колективах перебуває, інтернатні і так далі, заклади і так далі, пансіонати. Коли вона живе в гуртожитку, неблагополучних, несприятливих умовах побутових. Це покази до обов'язкової госпіталізації. Тобто в лікарні в основному ізолюють, але якогось специфічного лікування? Це не в лікарні, це в інфекційних відділеннях. Це не просто в лікарні, це дуже контагіозне захворювання. Захворювання кір. Вона набагато заразніша, ніж грип. І тому її ізолюють спеціальні боксовані палати при інфекційних стаціонарах нашої області. Саме той період, коли вони заразні. А коли вони заразні? Коли появляється висипка і певний час, до 5-го дня висипки, і перед висипкою певні дні. Там виходить десь 7-8 днів. То оцей період. Це перше, з якою метою. По-друге, щоб не було ускладнень. Я вже казав. Для того, щоб не було ускладнень, тому що ускладнення можуть привести до літальних випадків. Та ж корова пневмонія, та ж, той же енцефаліт і так далі. І облегшити перебіг захворювання. Розумієте, ми ж не живемо в 50-х, 60-х, 20-х, вибачте, роках, коли люди, як то кажуть, був... Єстественний відбор, як говориться, так. В нас вже не так багато часу до завершення. А от, між іншим, щеплення КПК. Воно ж багатокомпонентне. Захищає організм і від кору, і від краснухи, і від паротиту. От стосовно двох останніх, випадки цих захворювань теж частішають? Ні. Нема в нас. Нас, будемо не то, що поодинокі. Вакцина одна ніби, але все одно кір повертається, а тих двох ні. А тих немає. Ну, це пов'язано, перше, з властивостями, збудників і самим інфекційним процесом інших тих захворювань. Ну, в нас немає випадків. Поодинокі, буквально 1, 2, 3, до 5, 10, до 10 випадків на рік. Це мається на увазі поодинокі не на місяць, на тиждень, а на рік випадків немає. І так, як ви вже зауважили, що завтра починається тиждень імунізації, які основні заходи включають в цей тиждень? Ну, основні заходи – це, в першу чергу, це така посилена роз'яснювальна робота. Роз'яснювальна робота в засобах масової інформації на всіх етапах, тільки де можна, і телебачення, і радіо, і преса. В даному випадку це саме головне. Ну і плюс до того залучення, активне залучення нашою медичною спільнотою, яка саме займається імунопрофілактикою, а це первинною ланкою населення до щеплень. Не тільки, я вже казав, до щеплень проти кору. А їх дуже багато, там 10 інфекцій, від яких в нас безкоштовно, до речі, безкоштовно проводяться щеплення, тобто за рахунок державного бюджету закупляються вакцини. Уточню, безкоштовно для дітей чи для дорослих також? Для дітей, безкоштовно для дітей проти кору. Зараз стоїть питання, на селекторній нараді було сказано, розглядається питання про те, щоб можна було б закупити за рахунок державних коштів і щепити групи ризику саме серед дорослого населення. Вже таке питання стоїть і воно майже вирішено на рівні Кабінету міністрів України. І тепер, що стосується дифтерії правця, як я вже казав, доросле населення, ці щеплення також входять в календар щеплень український, як обов'язкові щеплення. Обов'язкові.
тобто дифтерія правець. Немає значення для дітей чи це для дорослих. В даному випадку вони також за рахунок державного бюджету закуповуються вакцини, і люди можуть спокійно прийти в амбулаторії, в пункти щеплень, дитячі поліклініки, стаціонар і так далі, і щепитися. Крім того, що і проти гепатиту щеплюється, проти туберкульозу, всім відома вакцина БЦЖ, і проти поліомієліту, про спалах, який у нас в Україні був рік-два назад, ми також не повинні забувати. А все це все робиться із-за того, що у нас були проблеми з вакцинами. Зараз ці проблеми вирішені, вакцини є, саме головне зараз це просто, щоб люди не зволікали з цим питанням, зібралися і пішли, ну, просто подбали про своє здоров'я, тому що це самий ефективний метод вакцинації, саме велике надбання людством разом з питною чистою водою. Ну, на цьому і завершуємо, бо наш час ефіру вже вичерпано. Дякую, що ви завітали. Дякую. Ми говорили сьогодні про кір, про тиждень імунізації, який починається завтра, із головним епідеміологом Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександром Мирним. Усім дякую за увагу. Побачимось уже невдовзі. Побачимо.